Тож ми продовжуємо програму «Прайм-аналітика». Зі мною у студії політичний аналітик Сергій Лозовський та політолог Микола Спірідонов. Доброго вечора. І найближчим часом говоримо про таке. Правоохоронці затримали підозрюваних у вбивстві журналіста Павла Шеремета. Закон про особливий статус Донбасу продовжили на один рік. Зеленський другий за популярністю у пошуку Google за 2019 рік. Поліція затримала підозрюваних у справі вбивства журналіста Павла Шеремета. Один з них – колишній учасник бойових дій Андрій Антоненко. Журналісти встигли записати короткий коментар бійця перед затриманням. Скажіть, власне, про день вбивства, чи ви пам'ятаєте? Я про що? Що я можу пам'ятати? Ну, загалом, чи були в Києві, чи не були? Я не пам'ятаю, були в Києві чи ні. Це так, ну, важко сказати. Це я навіть не знаю, коли, ну, не пам'ятаю, що це сталося. Загалом, окрім Антоненка, у справі ще четверо підозрюваних. Медсестра Яна Дугар, лікар та волонтер Юлія Кузьменко, добровольці Інна та Владислав Грищенки. За версією слідства, саме Юлія Кузьменко закладала вибухівку під авто Павла Шеремета. Допомагав Андрій Антоненко. Мотив, за версією слідства, дестабілізація соціально-політичної ситуації в країні. Президент України Володимир Зеленський подякував правоохоронцям за затримання підозрюваних у вбивстві журналіста Павла Шеремета та розраховує на встановлення замовників злочину. Але є ще одне питання. Хто замовник? Я впевнений, що на це питання обов'язково знайдеться відповідь наступного разу. Я дуже хочу вірити, що це буде вже третя, остання зустріч з приводу цієї дуже гучної справи вбивства Павла Шеремета. Зараз. Нагадаю, журналіст Павло Шеремет загинув від вибуху 20 липня 2016 року. Вибухівку підклали у автомобіль чоловіка. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Будь ласка, Сергій Лозовський, скажіть, чому так сталося, що саме бійці і волонтери були зацікавлені в вбивстві Шеремета? Я не думаю, что они были заинтересованы в убийстве Шеремета. Я думаю, что, скорее всего, там был чисто материальный фактор, поскольку вряд ли бойцы АТО могут формировать какие-то политические программы, направленные на дестабилизацию положения и тому подобное. Для этого надо обладать некими знаниями, организацией. Маловероятно, чтобы это были не просто исполнители, а еще и те, которые задумывали это в связи с идущими последствиями. Кроме того, никакой дестабилизации это, собственно, и не принесло. Может быть, наоборот, только сплотило людей. А то, что... Сплотило навколо чего? Сплотило вокруг того, что ценность человеческой жизни остается ценностью при любых обстоятельствах. И тем более, когда это настолько резонансное было и покушение, и фигура самого Шеремета, что, в общем-то, вслед за убийством Бузины это только сказало о том, что людям надо, наконец, как-то привести голову в порядок и сплотиться вокруг именно того, чтобы ценность человеческой жизни была ценностью жизни, а не... Не зважаючи на те, кто вбивця, ветеран чи герой? Знаете, я уже на прошлой программе здесь же у вас говорил по поводу убийства мальчика трехлетнего. Сейчас есть версия, что стреляли именно не в отца, такие целились так, в парня. Так вот, когда говорили, все время упоминалось ветераны, ветераны, ветераны АТО. Ну, я тогда сказал, что у нас как-то в связи с такой риторикой начинает ассоциироваться понятие ветеран со словом исполнитель. Это далеко не так, поскольку среди ветеранов, как, собственно, и среди
прочих групп населения есть и положительные персонажи, и отрицательные. Я тогда говорил, что один ветеран, сенсей, лег телом, закрыл гранату и защитил вокруг стоящих мирных людей. А другие идут, готовят убийство. И поэтому здесь не надо делать упор на то, что вот это ребята, которые... Ні, дійсно, я з вами згоден. Ну, тобто не треба, можливо, акцентувати на цьому. Але ж ну, так сталося, що всі такі громкі вбивства, вони пов'язані саме з атошниками. Ну, це понятно, тому що коли вам потрібно відремонтувати автомобіль, ви йдете к мастеру по ремонту автомобілів. Так случилось, що за останні роки у нас в стране появилась целая армия людей, умеющих профессионально убивать. Ну, вот когда... ну навіть мы зараз почули, навіть волонтеры до цього причетні. Ну, и жінки. Тобто вони приступили, скажем так, межу людности. Но есть те, которые говорят, что, вы знаете, это вина общества, поскольку у них... посттравматический синдром, их можно понять, да нельзя их понять, я еще раз говорю. Иначе бы все ветераны действительно ходили бы и отстреливали кого-то. Нет, та часть, которая, как вы говорите, живут по соображениям людности, они остались людьми, а та, которая, ну, это были, в общем-то, латентные убийцы. Вот они и пошли по такому пути, который был им ближе. Зрозуміло, пане Микола, ну, в двох словах, наскільки, скажімо так, ви вважаєте, що от подібні вбивства і саме причетних до цього людей, які воювали на Донбасі, зараз підривають авторитет? Авторитет саме, кого? Авторитет саме людей, які воювали на Донбасі. Всіх. Знаєте, як це кажуть? Одна крапля дьогтя в бочці меду. Ну, звичайно, подібні фактори підривають авторитет українських і солдат, і добровольців. Я згоден з колегою, що вони скоріше дійсно виконували замовлення, ніж самі вирішили вбити Шеремета, тому що їм Шеремет ніяким чином не заважав і, до речі, публікувався в «Українській правді», наприклад, ще в різних виданнях з досить патріотичною позицією, тобто якогось навіть емоційного мотиву, щоб вбивати Шеремета, я не вбачаю. І, звичайно, оскільки часто говорять про різні вбивства, які роблять учасники бойових дій, різні такі бувають інциденти типу того, що там людина прийшла з зони бойових дій, взяла гранатомет і в селі там пуляла з гранатомету по трактору. Стрічко новин, подібні новини досить часто потрапляють. Звичайно, в деяких громадян це породжує певне негативне ставлення до військових загалом. Однак, якщо ми візьмемо соціологічні опитування, то все ж таки українська армія лишається однією з найбільш поважних інституцій, які довіряють, ну, принаймні, більше, ніж Верховній Раді і Кабміну. Тому, от, відповідно, репутація армії порівняно з багатьма іншими інституціями лишається все ж таки на висоті. Зрозуміло. У нас є телефонний дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір, Галина, Дніпр. Дуже приємно. Сьогоднішня конференція, чесно, напомнила убійство, воскрешення Бабченка. Це перше. І друге. А як тепер Маруся Зверобой буде реагувати, узнав, що її ж, як атошниці, колеги, да, хотіли її вбити, якщо я правильно поняла, так? Спасибо большое. Є запитання, хто буде відповідати? Сергій? Я, чесно говоря, не знаю тему, о которой йде речь, хто собирався вбити Зверобой, тому мені як би трудно. Я не знаю, о чому вона говорить. З технологічної точки зору я можу прокоментувати, що дійсно під час певних подій, наприклад, під час Майдану, іноді, скажімо, буває вигідно для збільшення протесту загибель учасників. Оскільки Маруся Зверобой... Так, сьогодні була з цього приводу конференції, що одна з учасниць вбивства Шеремета, вона намагалася, ну, мала намір, хотіла вбити і Марусю Зверобій.
Маруся... Щоб знову ж таки дестабілізувати ситуацію. Ну так, наче є інформація. Рейтинг Маруся Звіробій останнім часом штучно надувають. Незважаючи на те, що пані Маруся якимось суржиком говорить, взагалі досить дивно виглядає, однак вона вже там під ГБР мітинги проводить і так далі. Тобто, от коли все ж таки до поїздки в Париж пана Зеленського щось схоже на Майдан стояло в Києві, то, можливо, технологічно, дійсно, якби щось сталося з Марусею Звіробій, можна було б сказати, що злочинна влада вчинила злочинне вбивство і якимось чином це використати. Тобто, але зараз, коли начебто побратими сказали, що зради немає, то я думаю, що пані Звіробій може спати відносно спокійно, ну, ходити на допити, але от, звичайно... До марта місяця. Да, звичайно, люди, які займають активну життєву позицію, які стають публічними, які от активно щось відстоюють, зокрема, от вона там погрожувала Зеленському, ну, звичайно, всяке буває іноді з ними. Зрозуміло, є ще дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір, студія. Звідки ви? Представтесь, будь ласка. Очередная Авакова и Геращенко. И эта женщина вспомнила, Мартинг, это раз, а вот когда уже все забыли, было покушение на Геращенко, он шел на канал Ньюсвал на интервью, но когда услышал, как о нем начали отзываться телезрители, он даже не пришел, а развернулся и сбежал, уехал. Это афера, чтобы все свернуть на Россию. Геращенко уже сегодня заявил, что тут российский след. Ну, дякую. В принципі, зрозуміло. Зараз вже більше люди, скажімо так, і дуже емоційні. І вже не вірять за 6 останніх років, коли будь-що в Києві або в Україні стається, то одразу кажуть, це Путін в цьому винен. Хто тут на, в ліфті, скажімо так, лампочку? Ну, так і у нас же вже цілий взвод набереться людей, яких... против которых собирались совершить покушение, и Гончаренко, который, я думаю, если бы он еще и приплатил, вряд ли нашелся бы человек, который согласился бы в него стрелять. Смотря сколько приплатил. Что-что? Смотря сколько бы приплатил. Ну да, ну нужно было бы много. Вот. И человек, который пострадал от случайно того, что он попал в зону покушения на совершенно иного человека, и на этом... распиарился, что вот прямо именно на него было покушение, опять-таки непонятно. В любом случае, когда на кого-то покушаются, это то ли результат бытовухи, чаще всего это 80%, или результат случайной, опять-таки, ссоры где-то вот в горячности, и крайне редко, когда это мотивировано. Вот для того, чтобы мотивировано, надо для кого-то действительно представлять интерес. Вот как эти ребята, которые там сказали, почему они убили Шеремета. Вот они хотели дестабилизировать. Не просто мимо шли, не потому что он там им не понравился. Именно потому что была цель. Какая цель была, скажем, выкрасть того же Гончаренко? Ну, Геращенко трудно украсть, там паковать долго. Вот. А Гончаренко того же, ну кому он нужен? Вот, поэтому ну, здесь... Тобто зараз вже такий піар-хіт з цими покушеннями, ви вважаєте? Ну, я совершенно согласен з созвонившей женщиной, которая все это сравнивает со знаменитым воскрешением Бабченко, которое, кстати, разыграно было далеко не Аваковым, хотя далеко его не защитник. Там операция была СБУ, если мы помним. Ну, кто, так, так, так. И кто при... предварял его появление, Бабченко в студию. Насправді, розіграно було дуже смішно, і навіть пересічні громадяни казали, що ну, дуже багато, скажімо так, є запитання, а відповідей так ніхто і не дав. Ну і зараз, наразі, Бабченко вже поїхав, і ніхто йому не погрожує. А куди поїхав, ви знаєте? В Ізраїль. Да. Ну, яке відношення він має до Ізраїлю? Навіть менше, ніж до України. Ну, зрозуміло, мабуть, там йому зараз краще, ну, що стосується з економічного боку, то, можливо, так воно і є. Ну, очевидно, вместе з воскрешенням получив
хорошее вознаграждение. Ну так, ну звісно, так просто. Израиль не дешевая страна. Дійсно. Є у нас ще один дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка, голосніше говорить. Нічого не чути. Не получилось. Якісь технічні негаразди зараз у нас в ефірі. Переходимо до іншої теми за мить. Свободівців Олексія Кайду та Олега Куцина за бійку зі «Слугою народу» Андрієм Богданцем затримали правоохоронці. Відео про це опублікував Олег Тягнибок. До Олексія Кайди прийшли о 5-й ранку. Спочатку він з дружиною вимагали, аби правоохоронці проводили затримання за місцем його реєстрації. Потім просив дочекатися адвоката. Чого ви зайшли до хати? Тому що ми вам ручки. Хто таке робить? Хто таке робить? Хлопці, силою сьогодні силою затримання проводиться. Сьогодні силою затримання. Дайте людині вдітися. Ви що? Дайте одяг, будь ласка. Почекайте, дайте людині, щоб людина вділася, скористалась правовою допомогою. Правова допомога буде надана. Дайте людині вдітися. Ми що, не добровільно відкрили двері? Чи ми якийсь тест цього відчинимо? Скажіть, будь ласка. Заберіть наручники. Ми не закриваємо дверей. Ми відчинимо опером. Та не ламай руку. Ну нащо, як людина вдінеться? Як людина вдінеться. Отак вийду? Ні, зараз воно... То дайте хай вдінеться, ну що ви? Дайте, будь ласка. Ні, ну як вдінеться? Я вдіваюся у хвост. Нагадаю, напередодні на засіданні Комітету Верховної Ради з питань аграрної політики, де мали розглянути 4000 поправок до закону про ринок землі, активісти «Свободи» побилися із «Слугою народу» Андрієм Богданцем. Поліція відкрила кримінальне провадження. Побитий депутат Андрій Богданець звернувся до лікарні з підозрою на струс мозку. Провести засідання аграрного комітету у п'ятницю в закритому режимі запропонував депутат від «Слуги народу» Артем Чорноморов. Каже, щоб не допустити емоційних проявів при обговоренні гострого питання. Таке рішення обурило членів комітету від опозиції «Слуг народу», звинувачують у порушенні регламенту. Те, що намагалися зробити на комітеті, переламати через коліно і проштовхнути любим способом, з порушенням регламенту, процедури, законів, про комітети, зокрема, протягнути цей закон. Ми бачимо, що партія влади кимось дуже простимульована. Це точно не українські фермери, це транснаціональні компанії, їхні міжнародні куратори, зокрема, Міжнародний валютний фонд. Ми тільки що почули і бачимо, що вже до бію прийшли це питання про ринок землі. Ну, скажіть, будь ласка, наскільки ви оцінюєте цю поведінку, якщо можна так сказати? Це піар-хід чи навпаки все ж таки зараз борються за те, щоб не було відкритий ринок землі в Україні? Це схоже на піар-хід. До речі, серед затриманих ще одного фігуранта не вистачає, одного колишнього депутата, чогось його ще не встигла затримати, але ладно, хай працюють правоохоронні органи. Самого активного. Дійсно, видно, що питання землі дуже добре простимульовано, бо ми ж знаємо, що депутати не дуже вже люблять працювати, а тут вони і сьогодні збиралися о 8-й ранку, і обіцяли завтра зібратися о 8-й ранку. Ну, звичайно, що просто так би цього не відбувалося, і вже в кулуарах десь шепочуть, що той став вже мільйонером на цьому питанні, на прийнятті в першому читанні, інше став, що дійсно от таке питання. Чому ви вважаєте, закрите засідання було? Ну, на що, щоб воно було закрите? Ну, тому що це якщо все... ми кажемо, і президент Володимир Зеленський про це казав, що це питання буде вирішене відкритим.
Ну, тому що президент і його команда все ж таки розуміють, що це ганьба, от ринок землі в тому вигляді, який приймається. Відповідно, от вони від очей журналістів і звичайних українців вирішили це сховати, тому що це вдарить і по їхньому іміджу, і по їхньому рейтингу. І, можливо, вони частково це скористались в цьому рішенню і цією бійкою, яка відбулася. Це вона їм в результаті не користь. Але ж ми побачили, що два представника від «Свободи» вдарили «Слугу народу». Але, вибачте, ну в нас... А не вдарилось воно по рейтингу. Але, вибачте, якщо б цей представник «Слуги народу» не був діючим депутатом, зараз багато кого б'ють на камери і всяке таке відбувається. Тут так оперативно о 5 ранку його прям затримали. Тобто, ну от, я думаю, що заради рейтингу обличчям одного депутата від «Слуги народу» цілком могли б і пожертвувати, це цілком реально. До того ж, оголосили, що в нього струс мозку. Ну, судячи з відео, є сумніви, що прямо так його вже вдарили, що в нього струс мозку. Але... Ні, ну, ви знаєте, люди різні бувають і різний стан здоров'я, тому все буває. Давайте ми ще приймемо дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Зірвався дзвінок. Ну, скажіть, будь ласка, як ви зараз вважаєте, скільки ще буде бійок, поки не буде прийнятий в другому читанні закон про відкриття ринок землі? Я б немножко переформатував этот вопрос. І вопрос би закончив, скільки ще буде стичок. Ну, во-первых, це не стички, це избиение. Коли три чоловіка б'ють одного, це не стичка. Это не потасовка, это избиение. Когда пять здоровых лбов пришли и записывали на камеру, как они избивают далеко не Рэмбо, а директора Первого национального канала, это было показано десятки или сотни, так, если не тысячи раз, и никого из них не задержали. Причем они там, вот эти активные ребята, они, у них какое-то тяготение к таким нетрадиционным прическам. Причем этого вот последнего с прической почему-то исключили из числа задержанных. Вот как только это найдет правовую оценку, это групповое избиение с нанесением в первом случае тяжких телесных повреждений. Была поломана челюсть, был переломан нос, человек получил серьезные повреждения. От як тільки не... Це ви маєте на увазі на першому національному телеканалі, да, коли тоді, да, прийшли, да, до директора? Да, дійсно. Да, да. Ну, і в той час ми депутат. Знаємо, що дуже багато було злочинів, але ж, ну, і досі... Ви розумієте, коли одному з самих активних учасників того збиєння, Ільємка, хтось дав по носу на Майдані, він ходив, не витирає крові там на всіх, він прямо показував, як його обиділи. Второму этому хвостатому, когда за то, что он обижал... Хвостатый – это кто? Мирошниченко. А, Игорь Мирошниченко. Да. Так. Когда он обижал собственную бывшую жену, ее парень дал ему в глаз, так он попал в больницу с вот таким фонарем. То есть тебя, любимых, они сильно берегут. Но вот, понимаете, вот это вседозволенность и безнаказанность. Хоть в том случае, который мы перед этим рассматривали, когда идет убийство людей. Один парень, заслуженный герой АТО, бросил гранату. Ну, убил четверых своих же побратимов, можно сказать, и человек 30 ранил. Но он же герой. Мы его нашли. Мы видим, мы знаем, кто его. Но кто же его осудит? Он герой. Другие там расстреляли милиционеров. Причем не потому, что там милиционеры себя плохо вели, а потому что эти решили ограбить заправку, а милиционеры им мешали. Но это тоже там вот были оправдывающие, какие могут быть оправдательные доводы для человека, который лишил жизни другого ну, человека. Ну так, действительно. Таких и пока, вот я дуже, отвечаю дуже на ваш рад. Вопрос, может, слишком пространно, но пока это не будет, за это люди не будут нести ответственность, потому что прийти... А еще один момент. Хоть в ситуации с Лешко, когда он там этого Геруса таскал. И это же не где-то на улице, это не втихаря, это зал официальных делегаций. Ну, там охрана, там, там камеры, куда все делись. Здесь прямо в кабинете Верховной Рады.
Три здорових лба б'ють одного. Большої, маленькі, вони три б'ють одного. Ну, я розумію, що як-то, розумію журналістів, які вмісті того, щоб цю камеру кому-то дати, вони стоять, знімають. Ну, там же в дверях видно какой-то стыд, там, с какими-то галунами, они все это смотрят. Сказать, что это постановка, вряд ли кто-то согласился бы просто так сыграть роль обиженного. Какая-то вот реакция общества на то, что происходит, она дикая. Вот она просто дикая. Ну, действительно, мы смотрим на жаль, то, что показывают сейчас. Додати до цього. Мы сейчас смотрим то, что показывают, на, ну, вот много в интернете выкладывают записей. Молодого парня хватают на вокзале. Какие-то типы, которые представляются военкоматом. Ну, це зараз дуже багато в кожному місці. Люди кричат, что вы делаете? Ну, я себе не представляю такого, даже я не потому, что там хочу защищать, вот такой был замечательный Советский Союз, но я себе представить не могу, что тогда толпа не порвала бы этих. Ну, это киднеппинг. Це уголовне преступлення. Ну, дійсно, навіть я знаю такі випадки, і вже коли молоду людину, навіть одну, там декілька людей, і відправляли одразу у Чернігівську область Дісна, військова частина, і потім вже доказували в суді, що він не може, він навіть не призовний. Я маю в виду сам вот этот момент, когда на глазах у большого скопления людей идет правонарушение, преступление, то вот мы не реагируем. Можливо, потом... все просто уже звикли до цього, да, або не... вже не вірять в справедливість. Нет, вы знаете, когда случается в Радіївка, то есть вот капает, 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 потом хоп, пролилось. То есть вот эта инертность населения, которая требует и требует, знаете, как аккумулятор. Вот оно заряжается, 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 потом бах, разрядилось. От коли воно зараз розрядиться? Зрозуміло. У нас ще є дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Звідки ви? Представтесь, будь ласка. Я з Краснодара. Я смотрю на все це. І от у мене такий вопрос возникає. А чому б Києву не составити список от таких, як Тука, Ляшко, Тягнетбок, Ільєнка, настоящих, в кавички, патріотів? И отправить вот сюда, на Донбасс, в окопы, и сразу был бы порядок. Ну что они там мутят у вас воду в Киеве? Хотя львовяне. Зрозуміло, зрозуміло запитання, емоційно. До речі, Краснодон – це місце на непідконтрольній території України. Ну, якщо ви зможете відповісти, чому навіть саме таких радикалів не відправлять дійсно в окопи на Донбас, наприклад? Хай захищають Україну. Ну, я могу кратко прокомментировать, что действительно вот люди, которые говорят, нет зради, там, нет капитуляции, почему-то воюют до последнего патрона где-то на Майдане или на Банковой, и крайне редко оказываются... Вечером в ресторан? Ну да, крайне редко оказываются реально в зоне боевых действий. Но как их можно принудительно отправить? Ну тогда надо выписать какое-то законодательство, что человек, который говорит... нет там Минским соглашением, нет другим соглашением, давайте воевать, что он, собственно, должен воевать лично, но, наверное, это юридически невозможно проделать. Нет, это не юридически. Вот когда он стоит там на сцене, на Майдане и пламя навещает, тут же прийти с набором новобранца, сказать, вот, ширмочку сейчас поставим, переодевайся прямо отсюда на фронт. Скажет, что это нарушение прав. Нет, мы же его не заставляем, мы говорим... Ты хочешь? Вот, пожалуйста, мы тебе все принесли, давай делай. Вот как он тогда будет выглядеть перед той толпой, которую он призывает идти все вместе туда? Ну, наверное, да, креативная идея. Ну, дійсно, але ж ми зараз, бачимо, що хватають молодих людей, новобранців, і навіть не знають, чиї є у них документи, і навіть кого вони зачепили, навіть, і відправляють саме їх. Справа в тому, що призов вже не можуть виконати іншим шляхом, не йдуть зараз от в армію добровільно, то доводиться отак хапати. До першого грамотного адвоката, юриста, який подасть іск і заявлення об факті кіднепінгу. Вже я знаю, що такий приклад є, і навіть молоду людину повернули додому, і зараз там є процесуальні заходи з цього приводу, але чим це закінчиться, ну, я думаю, що не чим. Тобто, виновні повинні понести, там за кіднепінг до 15 років, взагалі-то.
Ну, дійсно, воно так і кваліфікується, тому що його саме з вулиці вкрали, посадили і в невідомому напрямку відвезли. Зараз воєнкомат має надзвичайні права, аргументуючи тим, що йде війна, і тому навіть з найкращим адвокатом, ну, складно судитися з воєнкоматом. Воєнкомат скаже, йде війна, треба воювати. А, нет війни. Б. Нет ни одного нормативного документа, позволяющего это делать. А если у них есть какие-то внутренние циркуляры, в соответствии с этими циркулярами, опять-таки, это же делают не пенсионеры, там, раненые с одной ногой, какие-то инвалиды, которые служат в военкомате, бумажки перекладывают. Вы посмотрите на эти лица. Там дрова на нём рубить можно. Вот пусть они идут пополняют. Зрозуміло. У нас еще есть телефонный звонок. Добрый вечер. Добрий вечір, я хотів висвітлитися насчет культури козацької, насчет причоски. Козаки, у нас задача була зберігання душі, чистоти душі. І коли відчували свою слабость, то вони оставляли оселедець на себе, щоб Всевишній змог їх витягнути з багна, з гріха. Це також показує, як Богдан Хмельницький, Сірко теж знали свої слабості перед жінським народом. От це якраз значення оселедця в козацькій культурі. Ну, це зрозуміло, але ж це не означає, чи, на вашу думку, це означає, що він має, якщо є у людини оселедець, він має право втрьох бити іншу людину. Ну, я вважаю, що козацька слава, козацька сила – це, насамперед, душа, вихованість людини. Ну, хорошо, що він там один був з оселедцем. Якби були всі три, так вони б в три рази більше б побили. Ну, тобто більше прав би мали б на побиття. Зрозуміло, я вас підтримую, що стосується оселедця, що стосується національності. Але ж це ніяким чином не стосується злочину. Хотів би додати в відносині цього носителя оселедця. Він взагалі такий активний парень. Перед цим я бачив ток-шоу, я їх не часто дивився, але це дивився. Він бросався на Волошина. Його теж відтаскували. Тобто у нього є така направленість куди-то в бой вступити. От я совершенно согласен з колегою. Ну, дати йому форму, пусть йде і удовлетворює свої фізичні потреби. Ні, ну, можливо, він кидається не на всіх, скажімо так, і якось вимірює свої сили, свої потужності. Ну, так, я думаю, що з Кивою, з Бужанським, або там з Нестором Шуфричем він би ще задумався. Ну, так, тому що той самий Кива, от дійсно, чи Бужанський, вони хлопці спортивні і насамперед, ну, скажімо так, я думаю, що саме би відстоювали самі себе. Добре, давайте перейдемо далі до іншої теми за мить. Київ хоче переписати Мінські угоди. За словами представника України у тристоронній контактній групі Олексія Резнікова, план змін підготують до наступної зустрічі в нормандському форматі у березні 2020 року. У Кремлі вже відреагували. Жодної зміни в документі не буде і бути не може. Представник Росії в тристоронній контактній групі Борис Гризлов заявив, що Мінські домовленості є непорушними. А наміри офіційного Києва переписати угоди можуть ускладнити ситуацію на Донбасі. Нагадаю, саме підписання Мінських угод стало приводом для відкриття Державним бюро розслідувань кримінальної справи проти п'ятого президента України Петра Порошенка. Фігуранти касетного скандалу 2, які сфабрикували ще одну справу за державну зраду, яка виявилася в підписанні Мінських угод, і мені 54 роки. І я не... Ну, в цілому ви зрозуміли, звідки пішла команда на порушення такої кримінальної справи. Але я хочу окремо наголосити, що три документи Мінських угод, які складають Мінський пакет, це не є священні тексти, наче чотири Євангелія. А ті, хто будував виборчу кампанію на нищівній критиці Мінських угод, за 8 місяців не запропонували жодної альтернативи. Мінські угоди
виявилися в найкритичніший час, дозволили зупинити російський наступ. Ми тільки що почули Петра Олексійовича, який зараз, до речі, і збирався на мітингу «Ні капітуляції», який саме і був проти продовження Мінських угід, який сам він і підписав. Ну так, це, звичайно, виглядає блюзнірством з боку Петра Олексійовича, що фактично він сам підписав, сам виступає проти. А зараз він каже, що це не священна корова і можна це, ну, навіть він же нічого не робив для того, щоб ці Мінські угоди можна було... Ну, Чорномирдін коли-то сказав, ну і що, що я обіцяв, я же не зробив. Ага, зрозуміло. Тобто, хазяїн свого слова, як це кажуть. Слово дав, слово забрав. Ми вовки своєму слову хазяїн. Явно не Петро Олексійович повинен був очолювати мітинг проти Мінських угод, бо він їх автор. Відповідно, тут, можливо, навіть це певне зменшення протестних настроїв. Якщо як Порошенко очолює, це, до речі, може бути навіть вигідно діючій владі. Такий очільник протестних акцій, за яким ніхто не піде. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, пане Сергію, а як ви оцінюєте наміри переписати Мінські угоди з боку Києва? Чи взагалі тоді в наступному році, в березні, буде цей нормандський формат, якщо ми перепишемо? Не буде. Не буде. Однозначно не буде. Діло в тому, що мені взагалі, знаєте, непонятно, як... Сейчас вот это все распетлялось. Была база переговорная, это формула Штайнмайера. В связи с этой формулой был прописан текст итогового соглашения. Ну, это, собственно, любое собрание готовится подобным образом. Пишется резолюция, пишется текст итогового соглашения или там принятие решения. Потом обсуждается, там вносятся какие-то незначительные поправки. Но в целом есть колея. Вот мы по этой колее едем. Мы можем ехать быстрее, можем с остановками, можем как-то. Но это вот эта колея, мы по ней едем. И здесь было вроде бы все то же самое. Вот когда Аваков сказал, что там Сурков якобы повел себя как-то неадекватно. Ну, во-первых, люди, которые знают Суркова... Что самое? Он начал, как Аваков выразился, он бросался на Ермака. Угу. Ну, как люди знают. Чем это закончилось? Ну, закончилось тем, что Сурков прокомментировал, откуда Аваков это мог взять, не будучи присутствующим, так, и как Сурков сказал, он просто допивал там вино, ходил после того, как люди вышли, потому что его просто туда-то не пускали. Вот. И, не пускало самое... Ну, он просто не был в числе аккредитованных в то место, где это все происходило. Поэтому он это мог знать то ли из собственных фантазий, как говорит Сурков, поскольку... Або перебил... від Ермака, якщо Ермаку здалося, что... Да, но Ермак, товарищ, более или менее, как вам сказать, матерый, он вряд ли бы говорил то, чего нет. Те, которые знают Суркова, они говорят, что можно многого ожидать, но только не срыва его в такой форме. То есть это как бы, ну, не пристало. Ну, после того, как у нас оживляли Бабченко, мы можем выслушать многие. Может, и Сурков там с кем-нибудь подружился. По теме самих нормандских переговоров. Понимаете, вот эта ситуация, когда пока пролезла, пардон за сленг, вот полный отказ от текста итогового соглашения. То есть чего приехали? Приехали, собственно говоря, посидеть, посмотреть друг на друга. Ведь итога никакого нет. Именно в тексте... Дуже багато людей кажуть, ну, саме експертів, що справжньою ціллю нормандського формату було вирішення газового питання взагалі. Там многослойка. Нельзя сказать, что именно это или именно то. Я уже говорил... Там где-то на формате, что смотрите, это как ребенок, который у родителей просил в одно время коньки, в другое время там скейтборд, в третье время ракетку, велосипед. Наконец пошли в магазин и купили велосипед. Но один велосипед. И поэтому радость от велосипеда у него как-то затуманена, поскольку ни скейтборда, ни ракетки, ни коньков ему не досталось. Поэтому если бы Зеленский ехал туда... Только с одной целью – договориться об обмене
задерживаемыми, мы бы вот встречали с триумфом, да, с триумфом, да. Лавровыми венками, все, победа. А на фоне того, что все остальное как бы не случилось, то вроде это как бы и не победа. Другой вариант. Ну, насправді я вважаю, що все ж таки це дуже великий крок, обмін військовополонених. Розумієте, його не треба умалять. Наших хлопців треба повернути. Його не треба умалять. Дуже... Ну, следующий варіант. Очень важный вариант. После 3 лет абсолютного игнора появилась возможность вести прямой диалог 2 президентов. Чего раньше не было. Навіть залишилися вони тет-а-тет. Вот. И зависит сейчас только от Зеленского, состоится ли следующая встреча. Путина 2 раза на одном и том же номере не проведешь. Я понимаю, что его там уговорила и Меркель, и Макрон, потому что в плане исполнения нормандского формата получилось то, чего не хотел Путин. Чтобы встретиться, посмотреть друг на друга, поговорить, он говорил, я на это не пойду. Зустріч заради зустрічі. Вот, ну, вот получилось встреча ради встречи. Понятное дело, что он сохранял соответствующую мину при такой плохой игре, но тем не менее. То есть 2 в сухом остатке, как говорится, 2 положительных вывода из этого – это налаживание диалога, и не обязательно ждать до марта месяца, они могут встречаться хоть каждую неделю в формате 1-1, и освобождение пленных, которое наметилось. Однако же, уже благодаря, в цьому році. Однако же, благодаря каким-то ушлым ребятам в офисе президента, они решили, что можно вольный перевод текста дать, и настолько вольный, что... ДНРовцы с ЛНРовцами вместе сказали, что вот если будет вот такой перевод, то никакого обмена пленными не будет. А разведение войск, извините, вы не считаете положительным результатом? Конечно, нет, только разведение войск пока это декларативно. Согласитесь. У нас же деклараций много. Вот когда это будет сказано в такой-то точке, в такого-то числа, в такое-то время... Пока это декларация, это, конечно, положительный шаг, абсолютно я с вами согласен. Но то, что уже есть, это наметившийся диалог и договор об обмене пленными. Опять-таки, если не будет таких досадных оплошностей, если это не что-либо другое, связанное с... Мы зараз продолжим еще тему військовополонених обмену. Зараз у нас есть звонок. Добрый вечер. Добрый вечер. Я к вам звоню. Послушайте, я вам скажу. Если вы купите газ за 200 или за 160 долларов, и люди ваши будут платить, как я вот плачу. Дома, у меня дом 8/9. Я плачу 500 рублей. Я плачу 500 рублей. Пусть украинцы все платят по 500 рублей. Вы понимаете, вот... Зрозуміло. Пусть украинцы все платят. Я никак не могу понять, как вы не можете договориться с Россией. Берете по миллионами этими премии, выписываете себе министры. Вы возьмите, не выписывайте, а вы возьмите народу все, отдайте это, чтобы народ платил не... Зрозуміло, зрозуміло ваше, зрозуміло. Дякую, я... Просто хочу сказати, що людина дзвонила з антрациту, з непідконтрольної території. До речі, дуже класно, що наш телеканал дивляться і в Краснодоні, і ось із антрациту. І про що йде мова? Мова йде про те, що на непідконтрольній території платіжки за житлово-комунальні послуги, вони там в 3-4 рази менше, ніж в Україні. Ну, по-перше... Тобто, що зараз, наприклад, Україна може запропонувати людям
Донбасу, то людям Донецьку, якщо у них зараз ціни, скажімо так, практично такі самі, а на деякі групи товарів нижче, і проїзд в автотранспорті нижче, і на бензин, зрозуміло, на ГСМ нижче ціни, і ось, наприклад, житлово-комунальні послуги. Тобто 500 рублів на наші гроші – це десь 150 гривень, так? Ну, я просто одразу скажу, якщо брати однакову квадратуру, то, наприклад, в Донецьку це 400 гривень, та сама квадратура в Києві це приблизно там 1400-1600 гривень. Ну, по-перше, добре дійсно, що дивляться і в антрациті, можливо, це допоможе. Хоч донести інформацію, те, що українські дійсно телеканали дивляться і там, може, допоможе інтегрувати ці території. Що стосується комунальних тарифів, ну, не секрет, що в Україні вони грабіжницькі, що в Україні вони завищені дуже сильно. В цьому плані, от це, зокрема, і антиреклама України. Ті ж от жителі антрациту дивляться і думають, а чи їм зараз треба. Ми повернемось, ну, да, повернемось і одразу чотири рази і нас побачать. Тому треба все ж таки з цим вирішувати, зокрема, і на славнозвісній розмові на стадіоні, коли Зеленський з Порошенком говорив, він же досить чітко про всі ці формули казав, Роттердам плюс і так далі, що вони грабіжницькі. Але чогось, коли Зеленський став президентом, ну, скажімо, він не всі дуже, він це, не дуже поспішає розв'язувати ці питання. Це боляче, зокрема, по його рейтингу вдаряє. Той факт, що довіра до Зеленського зменшилась на 21% за осінь, ну, зокрема, це і невирішення комунальних питань. Зрозуміло. А як ви вважаєте, що Україна може запропонувати пересічним громадянам України на непідконтрольній території, саме людям Донбасу, Донецьку, Луганську? Начну з кінця. Когда мы вспоминаем то, что там предание старинное глубокое, то, что протопоп Аввакум говорил там на горе, то, что Зеленский говорил на стадионе, это уже было и прошло. По поводу рейтингов, я думаю, та сумма, которую могут получить вот эти вот активные люди за продажу украинской земли, она с лихвой покроет любое падение рейтингов. Даже если им придется в ту же минуту сложить все свои бумаги и сказать, окей, я обещал уйти, вот я ухожу. Они уже сделали свое дело, если, не дай бог, они его сделают. Первое. Второе. То, что говорит человек с неподконтрольной территории, он просто прямым текстом не задает вопрос, так кто из нас оккупированный? Ну, кого, ну, оккупировали? Дисно. Из кого соки вынимают и выжимают? У меня 500 рублей за вот такой, ну, 150 дом. Гривен, 72 квадрата, разумеете? А у вас какой? И тогда вопрос к нам. Не к Зеленскому, ни к кому другому. А что, скажите, пожалуйста, может быть в наших руках, чем мы можем оперировать, чтобы снизить эти тарифы? Отвечу очень просто. Перестать платить. Перестать платить всім. Ну, давайте сразу. Ми не будемо пропонувати цього чи закликати до цього. А ну, наш ні? Телеканал, знаєте, ні, щоб ми не сказали, що ми закликаємо. Я не призываю к сверженню строя, я не призываю к бунтам. Я говорю к тому, щоб люди перестали делать непосильную для себя работу. Є юридический термин, не буду його приводити, но речь идет о том, что когда человек оставит в условия невозможности выживания, он вправе защищаться. Это наше право защититься. Я же не говорю, что все, мы теперь будем воровать электричество, тепло. И там. Нет, мы говорим, ребята, остановитесь. Нам больше нечем платить. Зеленский говорит, выступает на экране, говорит, что все, в декабре платежки должны быть ниже. Барышня, которая сидит на этом совещании, которая, надо думать, они перед этим несколько месяцев думали, как же, наконец, эти платежки снизить, она вдруг говорит, о, хорошо, через 2 часа встречаемся, и мы даем вам ответ. То есть на ответ, который мы все ждем, достаточно 2 часов. В результате этого ответа мы слышим, что можно убрать НДС, и тогда платежки снизятся. В ответ на это Гончарук говорит, ну да, мы уберем НДС. А чем мы учителям будем платить? А чем мы будем платить врачам? Ну, тогда хочется... Это дополнительный налог, действительно, коммунальные тарифы нынешние. Но мне хочется сказать, а у них там ни у кого ручки с бумажкой нет? Вот рядом сесть и сказать, Леш, ну-ка давай посчитаем, сколько мы выплачиваем субсидий? Заметили, это сумма один.
сколько учителя и врачи, о которых ты переживаешь, сэкономят на том, что они перестанут платить такие драконовские тарифные ставки. Не забрать – это то же самое, что подарить. А ну-ка, вот эти вот цифры две не бьют с тем, что президент собирается убрать НДС? Они где-то будут рядом. Но тогда ты выполняешь свои обещания, не выдавливаешь из... Ну, зрозуміло, що насправді досвіду зараз, скажімо так, в кабінеті міністрів дуже багато людей, які очолюють міністерства. Ми знаємо і про Міністерство освіти, і про пана Мілованова, якому вже епітет надав пане Коломойський. І він погодився. То всі погоджуються там з епітетом дебіл, ще там з якимось, і далі продовжують працювати. Одну маленькую реплику. Знаете, не перестаю в последнее время повторять. У Макиавелли, который вот он написал классический труд «Государю», у него есть хорошее выражение, что ум правителя в первую очередь определяется по тому, кем он себя окружает. Верховный правитель этой страны, народ... Скажи, кто твои друзья, и я скажу, кто ты. Верховный правитель этой страны, народ. И если мы позволяем Миловановым, этим самокатчикам и тому подобное управлять нами, то вот ум нашего, наш ум определяется именно им. Зрозуміло, у нас еще есть один звонок. Добрый вечер. Добрый вечер. Представьтесь, будь ласка, звідки вы? Что хотел сказать? Если Путин даже продаст нам газ по сниженной цене, под какие-то политические уступки, то кто дасть гарантию, что наши местные не отберут народные в цене? И другое, уже пора что-то толково предлагать на потом бирже, например, всемирной, где выставляете, подскажите, что это выгоды, без этих договоров нет. Зрозуміло. Ну, перше запитання зрозуміло. Я зі свого боку хочу підкреслити, що насправді видобуток українського газу коштує 2 гривні за куб. Але ж наше керівництво наполягає у владі, саме Кабінет міністрів, що нам потрібно українцям бути ближче до Європи, тому ми потрібні сплачувати за газ ринкову вартість. Ринкову вартість порахували 8 гривень. Перед тим, як попередній наш телеглядач вже казав, що ви мільйони нараховуєте якісь вашим керівникам, той самий пан Коболєв. І дійсно, якщо навіть зараз Росія на 25% знизить ціну на газ, де гарантія того, що влада для людей ціну не зробить адекватною? Звичайно, влада не зацікавлена в тому, щоб робити ціну адекватною. Чому? Дійсно, газу українського видобутку вистачає. Тому що це, по-перше, додатковий податок фактично, то ці нинішні тарифи. По-друге, це джерело збагачення для влади. Тобто ці 25% просто розкрадуть, ви вважаєте? Ну, якщо говорити про 25%, тут справа в тому, щоб не купляти взагалі газ у посередників. Умовно кажучи, от, наприклад, я там випустив нещодавно свою книгу, яка там за 200 гривень продається, але ви купляєте не в мене, а от в посередника, який продає за 250. Фактично, це сказав Путін, що ви купляєте напряму і буде мінус 25%. Це навіть не скидка там буде, так би мовити, це прибирання з цієї схеми посередників. І як ми вже сказали, оскільки в Україні вистачає свого газу, в принципі, для населення, то тут взагалі Путін з його скидкою, ну це не знижкою, це ні про що взагалі. Тобто деякі люди з «Нафтогазу» можуть не погодитись і сказати, а на що нам скидка 25%, якщо вона і так у нас залишається? А якщо зараз прибрати саме ці посередницькі 25%, то як у них залишиться? Так, ну, так? Про це ви кажете зараз? Вони ж не посреднічні. Вони навіть не посреднічні. Государственная структура «Нафтогаз Украины» не подконтрольна украинскому правительству. Вы натекаете на зовнішнє керівництво? Цены, оплаты, которые назначает вот этот наблюдательный совет, сидя в Лондоне,
Коболеву, он же их назначает не за свои деньги. Вот собрался в наблюдательный совет и говорит, сколько Вася будем платить? Ну, давайте ему 1000 платить. Окей, собрались, заплатили. Не, нифига. Они распределяют там, а платим мы здесь. Тогда у меня вопрос, а меня что, кто-то оккупировал? Меня кто-то взял в плен, и теперь мне рассказывают, сколько мне платить? Слуга ведет себя настолько, насколько ему позволяет хозяин. Так вот, если, наконец, опять-таки, концептуальный подход. Хочет человек воевать? Дайте ему форму, пусть воюет. Хочет человек жить по европейским ценам, по европейскому рынку? Дайте ему билеты, пусть едет в Европу. Все семьи их там живут, кстати, в Европе. Мамы, папы, дедушки, бабушки. Они сюда приехали. У нас же вся Украина поделилась на заработчан. Одни те, которые попроще, они едут куда-то и своим трудом зарабатывают деньги где-то там и присылают сюда. Ну, скажу, заработчане зараз переезжают, там залишаются. А другие заработчане приехали сюда. Они здесь зарабатывают наши с вами деньги. Коболевы, Абрамавичусы, всякие чусы. Чуки и геки, и эти деньги, которые заработали здесь, отправляют куда-то туда. Так вот наши заработчане своим потом и кровью зарабатывают и присылают сюда. Там, тысячи евро. 10 миллиардов. А мы из нашего кармана. А эти отсюда переводят и эти 10, и еще прибавляют, и уходят туда. А мы сидим и смотрим, как в этом мультике «Витька в 39-м царстве», который говорил этим двоим из ларца, а вы что, и есть за меня будете? Ага. Зрозуміло, давайте ми на цій не дуже оптимістичній ноті, але ж час підійшов до кінця і на завершення про те, чим зацікавилися українці протягом року. Компанія Google традиційно оголосила, що найчастіше шукали українці і які питання ставили Google у 2019 році. Запит «Зеленський» став другим за популярністю. Обійшов президента за популярністю культовий серіал. На першому місці запит «Гра престолів», 8-й сезон. Я дякую нашим гостям. Це була програма Prime Analytica. Усі наші програми ви можете подивитись на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Не перемикайтесь, попереду ще багато цікавого. До побачення.